Друзі, всім привіт! Збирай урожай малини. Малина у нас ремонтантна, називається полка. Перший рік вона у нас ось так уже розрослася і дає ось такий урожай. Це у нас минулорічні пагони, які ми залишили, просто щоб подивитися, яка вона буде. Взагалі їх на зиму прибирають. І збирають урожай ось з таких пагонів молодих. Подивіться, скільки тут цвіту і зав'язків. Ця малина буде родити аж до самих морозів. Найголовніше – це посадити малину рядками, стримувати її в рядках, зробити шпалірки, підв'язку, своєчасний полив. Два рази ми в цьому році її удобрювали куриним послідом. І ось такий у нас урожай малинки.